У нас світло ж пояснив тільки що. Так, добре, ми втрьох. Теж офтопово, поки підтягнуться глядачі, тому що нас тільки троє, і балакучий хвилістки тільки дві, я і Бобр. Тетяна Іванівна так багато не говорить, тільки ми. Так от я хочу сказати, що ці, як би їх назвати так літературно, оці от тіктокери трані, які, попочки, між іншим, з заходу з Франківська, та? Франківщина, так. От вам Пімонт. Але менше з тим, їх не можна допускати в військо зовсім, тому що ми ж не Вагнер, нам не треба таке гівно в армії. Сергій розказував, коли його тут взяли, типу, і розподіляли, прийшло з усіх, кого взяли, половина п'яні прийшли, в дупель п'яні. Питання, що вони робитимуть на фронті, якщо не ставатимуть аватарами? А військом виконав завдання. Це ми про це говорили, це він золоті виконав, яйця військом виходить. План. Виконав план, за що отримає премію. Можливо, але це не точно. І це треба діло якось порядковувати і зупиняти. Тому що терпіти далі вже сил немає. Ми вже третій день або четвертий будемо говорити про корупцію, про золоті яйця, власне. Тому такий заголовок сьогодні ряд колеги: «Московські воші і українські гніди». Тому що нам вистачає цих гнид, які все одно далі працюють, хоч там як СБУ, хто у нас ще, ДБР, хто там ще у нас, офіс прокурора, щось роблять, ходимося на результат.